Вітаю на телеканалі Еверест. Проект «На висоті» – програма про успішних. Для тих, хто хоче бути такими, в нашій студії вони діляться секретами свого успіху. Сьогоднішній гість народився 1980 року в Донецькій області. За освітою – професійний кухар. В 22 роки став шеф-кухарем ресторано-готельного комплексу «Вугледарі». Відточувати майстерність чаклувати на кухні поїхав до столиці. Пройшов стажування в ресторані «Ікра». В мережі «Козирна карта» від заготівельника овочів дійшов до су-шефа. 2005-му його запросили в один із вінницьких ресторанів, де він пропрацював 8 років. Після чого повернувся до Києва працювати су-шефом у свого брата, який є власником кейтерингової компанії. Сьогодні він готує страви, від яких пальчики оближеш в одному із нових ресторанів нашого міста. Одружений виховує доньку. Сьогодні у нас в гостях Дмитро Годлевський. Здравствуйте. Здравствуйте. Ви з дитинства знали, що хочете бути кухарем? Со школи. Началось, ну, когда в мои времена, когда я еще в школе учился, у нас были там 8 марта, мы девочек поздравляли, 23 февраля девочки нам, и вот надо было какие-то сладости сделать. И вот первое это зарождение пошло с этого. Я первый раз делал трубочки сладкие, мама рецепт давала, и так с этого все и началось потихоньку. Но часто є такі династії, коли там мама, тато добре готували, вони були кухарями, і дитина теж хоче бути. Ні, у мене отець заслужений шахтер України, мама теж на шахті працює, а брат соучредитель Royal Catering компанії, ну, в ресторанному бізнесі, в принципі, це більше брат мене направив на це далі йти. А я з звичайної сім'ї шахтерів. Мені просто це, ну, нравилось, полюбило. Это хороший повар тот, кто любит свою профессию. Потому что многие повара сейчас смотрят и думают о зарплатах. Он вот заканчивает техникум или там ПТУ, приходит. А какая у меня будет зарплата? Ну, я когда начинал свою профессию повара, начал ее полностью осознавать, учиться, то на то время, ну, повар, это, ну, как-то было непрестижно. Кажучи про престижність, наприклад, за кордоном, там, якщо ти приходиш в ресторан в Швейцарії, в Італії, всі знають, хто там шеф-кухар. Він, коли він виходить на зал, всі можуть йому аплодувати. А ти можеш, наприклад, в Вінниці ходити там роками в улюблений ресторан, їсти, захоплюватися тією їжею, але навіть не знати, як звуть шеф-кухаря. Чому в нас така ситуація? Ну, у нас, щоб вам сказати чесно, хазяїва не люблять афішувати, тому що всі думають, що можуть повара украсть, другое заведение привлечь. И повар у нас на Украине не считается, ну, как за границей, это престижная профессия. Все думают, повара это, ну, как люди не второсортные, а, ну, люди в закрытом помещении. Повара же работает в закрытом помещении. Это сейчас пошла новая тенденция кухни открытой, под стеклом. Когда человек может посмотреть, когда это готовят, с чего готовить, и полностью увидеть поваров. Можно ніде не вчитися і бути висококласним кухарем? Чи без цього ніяк? Ну, у мене друзі є в Києві шеф-повара, у яких образування нету повара. Які просто є. От у мене повар навіть працює, він сам програміст. Йому подобається професія, це подобалося. І другий теж мальчик працює, він закінчив Суворовське училище з красним дипломом. І теж працює, у мене зараз ми, ну, правою рукою су-шефом. Это, ну, у людей это есть закладки, это любовь должна быть. Не просто прийти, постоять возле сковородки, идти. Ты должен приготовить блюдо, вложить свою душу, и за это тебе клиент скажет спасибо. Но это самая высокая награда, в принципе, у нас на Украине. По заграницам, если сравнивать, там, да, там повар, пойти на повара просто так нельзя, как у нас на Украине. Ты должен закончить институт, потом идешь, работаешь и постепенно поднимайся. Ну, я думаю, что у нас тоже скоро дойдем к этому, что нам будут давать звезды Мишелина и все остальное. Угу. Хотілося б. Ну, звезда Мішеліна, ну, да, ну, клас, прикольно, ну, ми не зможемо йти по цій тенденції Мішеліна, тому що у нас багато проблем з продуктами питання. У нас немає того асортименту, як за границею. А наші українські ми поки місь хромаємо. Італійські кухарі кажуть, що вони не будуть працювати на кухні, якщо немає хорошої оливкової олії, муки і томату. Без яких продуктів хороших ти не уявляєш себе на кухні? Ну, італійська кухня – це основа, йде паста. Паста, оливкове масло, у нас це растительне масло. У нас немає оливкових деревьев, як росте це там. Угу. Ну, в принципі, ну як, можна, я працюю на будь-якій кухні. Я прихожу, я подстраиваюсь под клиента, я смотрю, что мне нужно, как приготовить. Такого нет, ну это, как сказать,
Ну, это грубо зайди на кухню, скажи, что я не могу работать, потому что сковородка не та. Так как танцору не, как говорится у нас в народе. Без разницы. Мне без разницы, какая кухня, какие продукты. Можно с любого продукта приготовить шедевр, какое-то очень интересное блюдо, что клиент останется довольным. Але якщо продукти неякісні? Я работаю только на свежих продуктах. У меня, если продукт закончился, я ставлю стоп-лист. Для того клиенты возмущаются, говорю, подождите, у меня поставки 3 раза в неделю, 2 раза в неделю, все, ее нету, это означает, ну это престиж. Я не считаю, что это минус большой для заведения, вот нету мяса. Если есть мясо постоянно, то клиент понимает, что оно есть в заморозке. Замораживать, я противник этого большой. Вважається, що всі жінки вміють готувати, але чомусь найкращі шеф-кухарі – чоловіки. Чому? Ні, ну є жінки хороші шеф-повара. Що таке шеф-повар? Це той же самий повар, тільки якого більше практика, і він смотрить по-другому. Повар смотрить на свою роботу, то, що йому треба зробити, а шеф-повар він слідить за качеством блюда, за хорошими продуктами, які повинні виходити в зал. Ну, це той же самий повар, тільки на ступеньку вище. Зараз дуже багато різних серіалів, фільмів саме про таких кулінарних, про кухню, і там показується життя на кухні. Дивишся такі? Так, да, мій улюблений серіал – «Кухня». Наскільки ось та ситуація, яка показана, відрізняється від реальності? Ні, наскільки. Це один к одному, навіть ще більше вони показують. На кухні намного інтересніше, ще веселіше. Когда большие заказы идут, люди общаются. Ну, интересно, очень. Ну, там показано, что на кухне завжди такой Мелроуз, кидаются продуктами. Ну, это для фильма, это для сериалов. Такого нет, продуктами, ну, я запрещаю, у меня такого нет. Я стараюсь это пресечь, потому что продукт питания, ну, это, ну, нельзя это делать. Как там есть, рассказывают много, что пришел клиент, который там сильно надоедливый, там, там делает там всякие гадости. Нет, нельзя. Блюдо это, ну, это выше, ну, как вам сказать. Нельзя испортить блюдо клиенту, какое не есть. У меня клиенты все одинаковые. У меня нету разницы. Плохой, хороший, противный. Я делаю одинаково, стандарт полностью всем. В принципе, почему так мы уже и добился в том заведении, которое мы сейчас, с моей командой, у нас постоянно одно и то же самое качество. Это очень много чего значит. Що клієнт приходить, він хоче заказати, отримати блюдо постійно однакове. В тій же кухні дуже специфічний шеф-кухар. Який ти шеф-кухар? Хороший, спокійний. Ну, я не знаю, як. Ну, персонал вроді довольний. Мені ніхто в очі не говорить. Ну, я стараюсь, ну як, де можна посміятися, де можна пошутити, ну, де треба і строгим бути, це робота. Найнезвичніші замовлення, які були? Из-за твоей практики. Был случай, пришел француз, это я работал еще в заведении, принес фуагру, говорит, сделай мне паштет с фуагру. И стоит мне рассказывает, говорит, давайте я вам сделаю, а вы придете завтра, заберете и попробуйте. Он пришел, говорит, все. Яка сьогодні кулінарна мода? Що сьогодні модно? Все, ну, итальянская кухня модна, европейская, азиатская очень сильно пошла кухня. Ну, у меня на кухне сейчас используется, мы все направления взяли. Япония, Азия, Италия, и пицца делается. На, ну, пиццу мы, конечно, сделали по всем рецептам Италии. Не уходим. Как там вот есть, вы приходите, заказываете пиццу. Я за свою гарантирую то, что у меня все качественные продукты. Все полностью с Италии, даже мука. Ну, есть, ну, честно, меня, может, так воспитал... Брат донес до меня, что надо делать качество, чтобы люди были довольны, чтобы человек пришел в следующий раз сюда же. Ну, ты працював своего брата в Киеве? Позвонил, попросил помощь. Ну, как брату отказать, если это родной брат? Я уехал, поработал, потом так получилось, что приехал в Винницкий ресторан. Кажуть, что каждый шеф-кухар хочет иметь własный ресторан, это правда? За границей, да, это классно, это передается с поколений в поколение. Там шеф-повар – это управляющий, это хозяин является. Ну, у нас поки к этому це очень тяжело йти. Якби була можливість така фінансова, який би це був ресторан? Ну, це був би небольшой ресторан на 50 посадок максимум. Так. Просто яка б там була кухня? Європейська, домашня. Шлях до серця чоловіка через шлунок. А до жінки? Можна ось вразити чоловіки, які вміють добре готувати, їм легше спокусити жінку? Ну, жінка більше, зараз у нас жінки дивляться за свої фігури. Сильно їх не побалуєш ні пирожним, ні яким-то там блюдом. Їх по-другому треба. Жінки люблять романтику. Тобто свою дружину ти не вражав кулінарними шедеврами? І вважаєш, що це було не головне, чому вона обрала саме тебе? Ну, мабуть, ні.
Ну, повар, ну, я дома не готовлю. Мне готовит жена очень прелестно, я этим не занимаюсь дома. Ага, тобто винятково на роботі. Да, ну бывает, когда друзья приходят, очень редко, ну, бывает и дома готовлю, ну, постоянно только на работе. Угу. Я просто, друзья больше ходят в моё заведение, где я работаю. Угу. Больше ходят туда, чем домой. Мы так-то привыкли встречаться все в одном месте. Ну, часто, наприклад, співаки розповідають, що коли вони приходять до когось в гості, всі починають просити «заспівай». Лікарі, що всі починають їм розповідати про якісь свої хвороби. Коли ти приходиш до когось в гості, не говорять: «Ой, тут я щось не встигаю, давай швидко допоможеш». Ні, ми дружимо з одною сім'єю дуже давно. Приїжджаємо к ній в гості, так, я там готовлю. Угу. Так приходиться, мені це не тяжело, мені це подобається. Їм подобається наблюдати за цим, як, що вони щось нове бачать. І швидко все робимо. Там мангал на вулиці, м'ясо жариться, там париться. Ну. Чому в Вінниці немає кулінарної школи? Тому що в Києві, наприклад, таких маса, і вони насправді затребувані. Чому в Вінниці немає? Ну, якщо чесно, з усіх кулінарних школ, які я услышав мнение, це найкраща школа на даний момент тільки Ектор. Угу. Все. І ще, ну, я від'їздив навчатися, це Академія успішних поварів молекулярної кухні. Ну, там тільки дають начало. Далі ти вже розвивайся там. Ну, ездили в Москву, смотрел. Ну, так надо, в принципе, школа это одно, но сейчас новое, как я встретился с поварами, там, получается, повара были с бывшего Советского Союза, все приехали на обучение. Грубо говоря, у нас вот вы хотите прийти ко мне на кухню, да? Ну, угу. Это сейчас. Я без проблем. Приходите, учитесь, я вам покажу, расскажу, это не вопрос. Другие же заведения закрыты от этого. Говорит, заплати деньги, потом заходи. Но это неправильно. Угу. Надо делиться своим опытом, мнением. Но мне общаться даже интересно с домохозяйками. Домохозяйки что-то готовят, что-то интересное. Я что-то с этого беру. Только уже в своем ресторане его больше умножаю, делаю. Угу. Але якщо говорити не для кухарів, а просто там людина, якась жінка хоче вміти готувати фуагру, навчитися. Это ничего тяжелого. Это все ничего тяжелого, это все делается. В принципе, мы сейчас будем пытаться запустить такая школа для молодых хозяек. Угу. Ну, что показывать азы, рассказывать, как оно готовится, как готовится борщ, почему он делается так, почему свекла должна добавляться в свеклу уксус, а не там другая кислота. И вот так вот полностью, чтобы они знали хотя бы начало. Ну, это по Украине это сейчас практикуется. В Днепропетровске есть такая школа. Но она интересна. Просто человек, ну, фуагра, она готовится, все там думают, фуагра. Это очень легко. Просто разница от импортной, от нашей. Венгерская жарится просто на сковородке, на раскаленной, а наша украинская, она не может так жариться, ее надо жарить, панировать в муке на растительном масле. Все. Угу. Ну, очень элементарно оно все делается. Є страви, які ось обожнюєш готувати? Да я все люблю готовить. А є таке, що терпіти не можеш, а його все замовляють, замовляють і замовляють? У мене такого, у мене професія така. Мені готовить треба все і одинаково. Угу. Я не можу по-другому. Дуже популярний в Україні проєкт Ольги Фреймут, яка їздить по різним ресторанам, дивиться. Мені завжди було цікаво, що з приводу цього думають шеф-кухарі. Ну, я хочу сказати, як вона говорить, там, кухня. Да? Кухня чиста, та, яка не працює. В будь-яких заведеннях, де я працював в Києві, навіть там всевозможных, высоких. Ну, когда идут большие заказы, все равно на кухне присутствует, ну, как вам сказать, ну, запара, ну, создается, оно не грязно, ну, просто, ну, рабочий беспорядок. Но мы вышли с этой ситуации, когда у нас это идет, мы останавливаем, кухня стоп делается, 5 минут, мы это назвали чистый пол. Это делается полностью, вся зачистка, полностью все убирается, подготавливается, и дальше идем. Клиентов предупреждают, и мы работаем дальше. Это нормально, но не может быть на кухне идеал. Такого не бывает. Это только можно посмотреть на фильмах, даже в больших гостиничных комплексах. Ну, везде. Но это работа. Ну, это как можно даже поменять на машине масло, и не, чтобы капля масла не упала на пол. Не бывает. На сегодняшний день немає страху, що ось в будь-який момент можуть прийти пожалуйста. І ну, а на кухню і подивитися. А что, ну, что тут такого? Я просто, ну, я не понимаю. Ну, как показывают рестораны, да, там, открывают. А, у вас замороженная рыба. А как она может быть, ну, там, для карпаччо, грубо говоря. Угу. Она не может быть охлажденной, потому что нарезается это карпаччо, вид нарезки, режется на слайсеры тонкими. Ножом это нереально сделать. Или там в заготовке сало лежит. Ну, я, конечно, морепродукты замороженные. У нас не может быть их охлажденных. У нас нету ряда моря.
Ну, є свої нюанси, там можна все обговорюватися, говорити. Ну, чистота, да, стікери, це правильно, то, з одної сторони, ну, я його там підтримую дуже. Фритюрне масло не може бути грязне. У мене масло міняється, якщо великий об'єм, може в день 2-3 рази помінятися. Нічого страшного, ми як-то в заведенні це переживаємо. Ну, клієнти, прежде всего, туди у нас ходять діти маленькі в дитячу кімнату. Ну, як йому дитинку дати пережарену фрі? Пережарене фрі це способствує ацетону дитинку і пішло і поїхало під желудочну. Ну, є свої нюанси, тому що у мене маленький дитина, ну, як маленький, 7 років. Я теж як-то смотрим, за цим дуже сильно смотрю. Угу. Ти хотів би, щоб твоя донька була теж кухаркою? Ну, я не проти буду. Якщо вона захоче, то все залежить від неї. У мене племянниця дуже сильно розвивається, молодша, то вона і пече там всякі пряники, це інтересно. Я приїжджаю в гості, вона там задає питання. Ну, в принципі, ну, як зараз вся сім'я в ресторанах. Угу. Брат і жена, брат, я, ну, ми як-то всі общаємося, много чого інтересного знаємо. Ну, це життя. Надо... Хочеш жити, треба вчитися. Угу. Я, в принципі, це ніколи не... Мені говорять, ти там такий вели. Я не говорю, я звичайний повар, просто, ну, є чуть-чуть закладки, то, що я можу зробити, приготувати. Угу. А так я звичайний чоловік, як і всі. І у нас, в принципі, в Вінниці тільки 4 шеф-повара, що я знаю. Так, ну, ніхто не афішує. Йдеш, по-моєму, ну, повар то повар. Смішно, інтересно приходити в заведення, позаказувати щось. Ага, подивитися, на, як працюють конкуренти? Ні, просто, ну як, треба ходити, смотрети. Конкуренти, ну як. Ну, кожне заведення по-своєму йде, кожне своє направлення, кожне як-то по-своєму відрізняється. Конкурентами, ну, не можна назвати. Ми всі однакові на цьому ринку. Де б хотілося попрацювати, от, якби була можливість там, поїхати в Японію? В Іспанію. В Іспанії? Да. Угу. Так, зараз саме висока кухня Іспанія вважається. І там обратно ребята знакомі їздили туди, відпочити, зайшов в ресторан, не пам'ятаю, правда, названня, пообщався з шеф-поваром. Говорить, покупай форму, завтра можеш приходити стажуватися. Це все безплатно. Угу. Це не за гроші, як у нас. Так, як в нас. Да. Угу. Хочу зайти, заплати, но я считаю, что это неправильно. У нас, в принципе, повара, заходя на кухню, они что делают, полностью переписывают все меню и идут. Ну, посмотри азы. Типа плагиат чистый. Да. Ну, хотя бы, ну, у нас тоже есть в городе заведение, где был, ну, украл салат, да делай его. Не делай его плохим, не порть. Не можеш зробити, спроси, тобі розкажуть рецепт. Все. Такі варіанти, коли прям крадуть? Ну, є, так. Да. Ну, я не говорю, є таке, везде, в принципі, таке. Візьми цей салат, ну, переділи, будьте новий вже. Ну, грубо говоря. Основа салата, як многі говорять, от одні листя салата. Мікс салата, ну, листя салата – це одно. Главное – соус. Все, соус, основний соус. Міняєш, є база, додаєш і пішов вже обрабатувати його. Угу. Найнезвичніший ресторан, який ось тебе вразив? Ну, в Києві мені подобається, я хожу в сеть Борисова Дімы. Там, виходить, теж на обученого попадаю. Мені охота на вес дуже подобається. Відкрився нове заведення риболов, дуже прикольне, там охлаждена, іменно охлаждена риба. От є прикольно. Там шеф-повар взагалі клас. Ну, зараз буде можливість, теж поїду з ним, познайомлюсь, інтересно. Щось нового знати. Найнезвичніша страва, яку ти їв? Щось таке екзотичне? Я не люблю екзотику, чесно. Можу спробувати, але я люблю звичайну, просту кухню. Просто коли ти постійно працюєш, смотриш і готуєш це, хочеться просто звичайної домашньої кухні. Борщ? Борщ. Ну, можна борщ, можна там, капуста. Ну, саме легке. Даже когда к родителям едешь в гости, родители, мама там, что тебе приготовить? Или сделай просто или голубцов, или борща, больше ничего не надо. Ну, как говорится, сапожник без сапог. То, что готовишь, что не ешь, а все остальное уже как-то приелось, угу. Даже при виде. Окрім кухні, окрім того, щоб чаклувати над стравами, що тобі ще цікаво? В вихідні дні стараюсь виїхати куди-то на рибалку, віддохнути, тому що це в голову мозгами отдыхаешь очень сильно. Ну, отдых полный. Даже ничего не поймал, но посидел, свежий воздух, отдохнул, с новыми силами приехал назад на работу. Угу. Якщо тобі запропонують більшу зарплату в іншому ресторані, перейдеш? Ну, это навряд ли. Просто я привык работать с одним человеком. Ну, у меня такое. Я не могу бегать. Вот у нас, в принципі, в Україні є така тенденція. Сьогодні поработав здесь, на рубль дали или більше там, от это бігати. Ну, я на одному місці люблю сидіти. Причому, в принципі, ну як, на старій роботі просидів, проработав 8 років. Це много чого теж значить. Ну, не любитель я этого. Найти професіоналів в Вінниці складно? Ні. Професіонала можна зробити.
Это не навчити. Да. Я же говорю, у меня программист, мальчик, он до меня пришел, он до этого где-то отработал в заведении, там месяц или два. Ну, начинающий, сейчас отлично, без проблем работает. Главное, правильно, если человек хочет услышать и понять, то он будет работать без проблем. А если он пришел просто так, ну, есть. Але є люди, які не хочуть ділитися своїми знаннями. Тільки я це знаю і вмію, щоб я був залишався найкращим. Ні, наоборот, треба знання віддати, щоб базу поповнити. Голова така, вона не може все хранити. Ти базу віддаєш своє знання, а себе поповняєш нове. Угу. Ну, так. Я ніколи, ну як, можу ділитися, ми там спілкуємося з хлопцями, я дзвоню, розказую, ділюсь, підказую, вони мені, я їм. Ну, це нормально. Нету такого, що одел корону і пішов. Ні, такого не можна. Треба бути звичайним, простим, розмовляти, спілкуватися з усіма. Про що ти сьогодні мрієш? Щоб було в Україні мир. От це більше стабільність, щоб була стабільність і мир, чесно. Бо що я сам з Донецька, і от це, що я смотрю, не дуже подобається. Був такий красивий город, а зараз його почти що немає. Ну, я дякую тобі за те, що ти сьогодні прийшов до нас. Бажаю, щоб всі мрії збувалися, всі цілі збувалися і обов'язково відкрив свій ресторан. Спасибо, будемо старатися.